Сьогодні вишиванку одягни, хай заздрять недруги і вороги. За вікном травень буяє, і вишиванку України одягає. З днем вишиванки, країно, рідна моя Україно, вишита і вишивана, найкраща у світі ти вбрана. Слізьми сьогодні ти вмита, загинули невинні діти від рук ординців. Ворогів велика втрата, доньок та синів. Та у нас всіх є вишиванка, наш оберіг із колесанки. Його до серця притуляємо, його сьогодні одягаємо. Тут хрестиком доля прошита, чи бісером на ноги літа. Це захист від усіх злих сил, ти убережи нас від ворогів. Це код наш генетичний, бабусин спадок архічний. Матусі, недоспані ночі, молитва за долю дівочу. Молитва за сина синочка, щоб мав колись политочка, щоб він вишиванку одягав, про війну прокляту не знав. На дні блакить мирного неба, крім миру нічого нам більше не треба. На ній як сонечко жовте колося, щоб українцям гідно жилось. Бо українці найсильніші у світі. Це знають тепер в Америці діти. Ми всі терни разом подолаємо, бо вишиванку з любов'ю вдягаємо. Ніякий одяг на світі не зможе тебе замінити, рідна моя вишиванку, сорочка моя гартованку. Подякуй матусі за сорочку, що вишила для тебе синочка. Генетичний код не впала, щоб сорочка мене оберігала. Вишиванка, привіт від козаків. Пишаюся я, що України син. Такого народу на світі немає. У нас козацька кров у жилах грає. Вишиванка оберіг від страху. Ми відвоюємо разом волноваху. Ми відвоюємо український Крим. І кожен повернеться у власний дім. Найкраща зброя проти ворога. За це ми платимо долю. Ціною життя. Ціною смертей, ціною дорослих, ціною дітей. Хай вишиванка усіх порятує, нехай Господь молитву нас чує. Боже великий, благослови миром квітучу вишивану Україну. Хай вишиванка чорно-білою не буде, усі хай їх гриють у барвисті кольори. Відомі стануть українські люди незламністю своєю на землі. І Україна стане знову яскрава, країна праці і спокою добра. І з перемогою весь світ нас привітає, нам вийти із темряви давно пора.